нього вийшов ось нещодавно новий альбом, він приїде з цим альбомом, але будуть, звісно, зіграні відомі його композиції, які всі знають. Програма буде тривати годину, не більше. Сам концерт – це не лише виступ музиканта, але це також можливість поспілкуватися, подивитися на людину, яку там поважають в цьому світі і приходять на її концерти від Барселони до Нью-Йорка і Лондона.